Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати повість «Одиниця з обманом». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу Льоня Монькін. Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Фігура». Ну що, поїхали? Коли він уперше зайшов до класу, Ігор Дмитруха сплеснув руками і вигукнув: «Ух ти, фігура!» І це прізвисько якось одразу в одномить приліпилося до нього. Він був високий, вищий за всіх у класі, на цілу голову, а то й на дві, з довгим кумедним носом, з довгими руками, що стирчали з коротких рукавів, вайлувати і незграбний, ходив, човгаючи напівзігнутими ногами, а правою рукою вимахував і загрібав назад, наче бив себе по невидимому хвосту. Звали його Юра Хитрюк. Він мав бути вже в шостому, але цілий рік проховерів, пролежав у лікарні. Через ту його хворобу батьки переїхали зі Львова до Києва, щоб змінити шкідливий для нього вологий клімат. Завдачею фігури був добродушний, незлобливий і м'який. Ігор Дмитруха відчув це одразу, маючи про всяк випадок за спиною своїх ад'ютантів Лесика Спасококотського та Стасика Куєвицького. Він підійшов до новачка, що мовчки сів на вільне місце за останню парту в лівому ряду і в'їдливо чемно спитав: «Слухайте, дядю, ви правила поведінки учнів знаєте? Вони висять у класному куточку». «Ну, знаю», враз почервонівши, неквапливо сказав той. Він ще й заїкався. «Ой, сумніваюся», – похитав головою Ігор Дмитруха. От що глаголить пункт восьмий? Пункт восьмий право для учнів глаголить, вітаючи далів та інших працівників школи, знайомих і товаришів. Виконуй правила вуличного руху. А ти нас привітав? Я кивнув, ще дужче почервоніючи, сказав фігура. «Ех ти, кивнув, у нас так не вітаються. У нас кажуть: "Здрастуйте, любі друзі!" Спасококотський і Куквилицький хихикнули. "Припинити!" – гримнув на них Дмитруха. Спасококотський і Куквилицький одночасно завмерли, стримуючи сміх. «Привітайте, будь ласка!» – лагідно сказав Дмитруха фігурі. Фігура повагом підвівся з-за парти і, схиливши голову набік, криво усміхнувся. «Ну, здрастуйте, любі друзі! О, це інша справа, ну, любі друзі! Привітаємо фігуру!» Дмитруха, як диригент, змахнув руками і весь клас хором вигукнув: «Здрастуй, фігуру!» А потім, повторюючи за Дмитрухою, всі прокричали ще тричі: «Фігура, фігура, фігура!» На зв'язок «Фізкультура!» І всім одразу стало весело, і фігурі теж. Він щиро сміявся разом з усіма. Видно, що він любив жарти і веселих людей. І Дмитруха, мабуть, йому сподобався. Він навіть хотів щось таке сказати, але в цей час зайшла вчителька і почався урок. На перерві його Дмитруха підійшов до фігури, що стояв у коридорі під стінкою, і сказав: «Ні, все-таки правил для учнів ти не знаєш». От що глаголить пункт сьомий? Пункт сьомий глаголить: «Розумно проводь вільний час, читай книжки, бери участь у роботі гуртків, займайся фізкультурою». А то й чим займаєшся? Стоїш як стовп, непорядок, ну виконуй правила. Давай займемося фізкультурою, побачимо, на що ти здатний. Одійди, будь ласка, від стіни». І коли фігура слухняно одійшов, його Дмитруха вигукнув: «Гоп!»
і враз скочив йому на спину. Від несподіванки фігура поточився і мало не заорав носом. «По конях!» – закричав Дмитруха. Спасококотський скочив на Кукуревицького, Валерія Галушинський на Шурика Бобенко, Люня Монькін на Вітасика Дядечка і Хваська Кавалерія затопотіла по коридору. Аж поки владний голос завички Віри Яківни «Зараз же припиніть!» не обірвав їхнього галупу. «А ти, молодець, фігуру здорово гарцюєш», – сказав Ігор Дмитруха, коли вони вже пішки поверталися до класу. «Оголошую тобі подяку і нагороджую орденом Буцефала». Він вийняв від кишені та власноручно приклав до фігурних грудей значок із зображенням кінської голови. «Спасибі!» – закліпав очима і почервонів фігури. А Сококоцький та Кукуревицький подивилися на нього з неприхованою заздрістю і досадою. Вони відчули, що витрачають прихильність командира і правильно відчули, такою вже вдачі був Ігор Дмитруха. Він, не задумуючись, мить міняв свої симпатії і уподобання. І хоча Спасококотський та Кукуревицький лишилися поки що ад'ютанами, але першим найближчим ад'ютаном його превосходительства Дмитрухи став цього дня фігури. «Фігуру зі мною вперед!» – вигукнув Дмитруха і мчав по коридору. І за ним, вимахуючи і загрібаючи назад, правою рукою незграбно біг на півзігнутих ногах фігури. «Фігуру на перший поверх у спортзал!» – вигукував Дмитруха і дріботів сходами. І за ним, вимахуючи і загрібаючи назад, правою рукою напівзігнутих незграбно переступав через три сходинки фігури. Ну от і все, ми прочитали першу частину глави, яка називається... Фігура. В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур1ці ТВ. До побачення!